Перш ніж вкласти гроші в ту чи іншу нерухомість, бажано провести дослідження ринку. Знання цін, розуміння їх коливань і здатність робити на підставі цих даних прогнози дозволяють вибрати не тільки правильний об'єкт, але й підгадати найвдальший час для угоди. Зараз на ринку спостерігається досить цікава ситуація. Так, в сегменті бюджетного житла не спостерігається розвиток. Намагаючись привернути покупців, вони знижують ціни на доступні варіанти. Так, за 5 місяців вартість зменшилася за всіма показниками. В результаті став з'являтися попит на так звані гостинки і смарт-квартири, які продає сьогодні в середньому по 16 тисяч гривень за квадратний метр. Зараз більше все-таки спрос на смарт-жилье, на небольші квартири з ремонтом під ключ, тому що люди дійсно хотят жить в новом жилье, но они не могут себе позволить больше метры. То есть на старте это, конечно, больше предпочтение идет смарт-жилья. Я смотрю, сейчас новые строительные компании появляются, которые делают акцент именно на 15-20 квадратных метрах. А ось новобудови комфорт-класу подорожчали на 2,37%. І ось тут варто відзначити, що саме цього сегмента належить найбільша частка ринку нерухомості в нашому місті сьогодні. Середня ціна за квадратний метр – 19 тисяч гривень. Зросла вартість і на квартири бізнес-класу – більш ніж на 4%. Таким чином, ціна за квадратний метр склала в середньому трохи більше 21 тисячі гривень. Зумовлено це декількома факторами, зокрема, ростом цін на матеріали, тому будівельні компанії – шукають шляхи відбити затрати. Вони себе страхують тим, що колебання йде долара, і це, звісно, на них на огромних сумах сказується, а розрахунки зі будівельними бригадами – це тільки гривна, тому закладають всі ризики в цю цифру, для того, щоб не пролетіти зі своїм будівництвом. Що стосується елітної нерухомості, то вона теж збільшилася на 2,79% і склала трохи більше 29 тисяч гривень за квадратний метр. Що ж буде відбуватися з нерухомістю надалі, фахівці поки нічого сказати не можуть. Ми не знаємо взагалі нашого майбутнього, тому що в першу чергу у нас йде війна в країні, і це теж дуже сильно сказується на робочу силу, тому що основні, як говориться, робочі сили багато, а мастеров мало, і мастера уїжджають за границю. Попит народжує пропозиції, правила ринку. Поки великого зростання ціни на квартири не спостерігається, але все ж може змінитися навесні.